Світ не визнаватиме псевдовиборів на Донбасі, заявляє президент України Петро Порошенко. За його словами, світові лідери наголосили, волевиявлення там можна проводити лише за українськими законами. В іншому разі під загрозою мирний процес на Сході. Президент України ж називає вибори 2 листопада на окупованих територіях фейковими і такими, що відбуваються під дулами автоматів. 2 листопада під дулами автоматів хочуть продемонструвати фейкове волевиявлення. Моє завдання сьогодні – добитися жорсткої міжнародної реакції, яка забезпечить 100% невизнання ніким подібного фарсу.